Щорічно 23 серпня відзначається День державного прапора. На загальнодержавному рівні свято встановлено указом президента України у 2004 році. Як державний прапор став символом незалежності, розкаже Ася Хазова. Після провалу державного перевороту в Москві на позачерговому засіданні Ради група народних депутатів від опозиційної демократичної меншості внесла синьо-жовтий національний прапор до сесійної зали парламенту. Полотно 4 метри завширшки і 8 завздовжки. Синьо-жовтий прапор внесли до Ради 24 серпня 1991 року. Це сталося за кілька хвилин до проголошення незалежності, згідно зі стенограмою засідання. Урочисту мить зафіксували відео та фотохроніка. 4 вересня цього ж року прапор урочисто підняли над будівлею парламенту. Його як реліквію зберігають під склом в музеї Верховної Ради. За 3 роки синьо-жовтий прапор побачив весь світ на Олімпійських іграх. Оксана Баюл здобула золоту нагороду у фігурному катанні. Перемога була настільки неочікувана, що тоді навіть не могли знайти запис гімну України. Під синьо-жовтим стягом українці боролися за свою свободу, під ним відбувалися революції в Україні, і з ним військові захищають кордони на сході України. Цьогоріч найбільша кількість військових у центрі Маріуполя розгорнула прапор і встановила рекорд. Прапор довжиною 128 і шириною 3 метри приїхав на Приазов'я із Закарпаття. Його виготовили завдяки старанням закарпатських волонтерів. Також упродовж року за ініціативою президента в обласних центрах побудували щогли. Над ними на знак єдності нашої держави одночасно по всій Україні замайорів державний прапор.